там ведьми, да, прочислить тут все. Мусор тут вынесли, а воду черпаем метаносами из гранки. Та й... Порядки наводим. Нині у дворі пана Івана води вже немає. З ночі чоловік разом з сусідами порається біля хати. А пані Мар'яна згадує той жах, що пережила. Каже, річка пустилася її двором. Там чоловікова техніка стоїть, там у нас запаси їжі для свині, все затоплено. Теж тут все наму, теж хто тут, котел новий там стоїть, можете зайти подивитися. Аналогічну картину вночі спостерігали чи не всі жителі села Тур'я-Поляна. Картошка, косуля, кабачки, кукурудза, громада дерев йшла, лавочки позабирало. Сільські депутати вже створили комісію, рахують збитки та хапаються за голову. Це все було позаливано, через домохолото відкрили двері, вода, все, свині, все, корови виводили, бо вода резко все, ну, підняла і, ну, і забрало лавку, то вже другий раз. Тут вода була, видите як, метр води було, все, видите. Метр залито, вода, все, то відкриті були двері, річка протікала вся. Тут вода пошкодила не тільки врожай, та залила двор господарства. Знесла течією три мостові переправи. Аналогічна ситуація в селі Тур'я-Пасіка. А на дорозі між селами Порошково та Свалявка стався сув ґрунту. Дорога в даний момент перебуває в аварійному стані. Зараз здійснюються роботи стосовно того, щоб обозначити це місце відповідними знаками дорожніми. Залиті водою поля, галявини, пасовиська. Синоптики кажуть, протягом трьох діб випала місячна норма опадів. Загалом за три доби у нас випала в області майже місячна сума опадів. Найбільше опадів випало в центральній частині краю. Це басейн річки Боржава, ріка Тересо. Така кількість опадів призвела до формування вище середнього рівня паводку на басейні Боржави. Можу сказати, що це один з найвищих паводків за останні, ну, 2 роки. Та за прогнозами ситуація більш-менш стабілізується, однак не у найближчі дні. Дощі з грозами триватимуть аж до неділі.